Жертви серед мирних жителів Донбасу та окупаційне свавілля в Криму. В ООН оприлюднили звіт щодо прав людини в Україні. Гроші, які грузнуть в українській корупції. Аудитори ЄС оцінили, наскільки ефективно Київ використовує фінансову допомогу. Сен-Лоран долучився. Дедалі більше модних світових брендів відмовляється від використання хутра. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На фронті противник і далі порушує режим припинення тиші і застосовує заборонене озброєння. Зранку поблизу Новолуганського незаконні збройні формування прицільно атакували наші позиції з мінометів 82-го і 120-го калібрів. А біля Талаківки на Донеччині за допомогою безпілотника скинули осколкові гранати. Напередодні ворог 5 разів порушив режим тиші. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. У війську без втрат. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Околиці Горлівки на горизонті та лабіринти окопів довкола – це передові рубежі біля селища Нью-Йорк, які ворог останнім часом обрав постійною мішенню для обстрілів. Сьогоднішній ранок на цих позиціях почався із повітряної тривоги. Літав безпілотний пристрій чорного кольору. Це, походу, з їхньої сторони, бо нам не передавали цього інформації, що буде щось злітати. Ми стараємося не показуватися, щоб нас не зазняли, не спалили нашу позицію. Зазвичай безпілотник є провісником чергової атаки, тож вояки зосереджено дивляться і в небо, і на той бік. На цій ділянці, з огляду на дистанцію, 8 із 10 обстрілів із потужного озброєння. Стрілецька зброя, в принципі, тут не вагома, а от крупнокаліберна і от сама артилерія, це саме то. Починають працювати десь з 10-ї години. Можуть почати працювати там зранку, там 6-й годині. І цілить окупант підступно, кажуть вояки, просто за спин мирних жителів. По останніми даними, що нам просто передають, вони прикриваються з Горлівки від місцевих будинків. Там є будинки, де живуть цивільні люди. Вони прямо можуть навіть виїхати на вулицю, прямо з вулиці вести просто вогонь. Ведуть просто вогонь з таких місць, по яких місцях ми не можемо дати відповіді. А іноді намагаються наблизитися ворожі групи. Ведуть у розвідку або раптово обстрілюють, ніби перевіряють армійців на пильність. Нам передали, що сусідня СПшка спостерігає трьох людей в полі. Вони відкрили вогонь по них і вони назад відійшли. Противник пробує підійти, диверсійно-розвідувальні групи завжди присутні. Ночі проводимо огляд місцевості. У нас є нічники, тепловізори, все спостерігаємо. Ось така вона звичайна позиційна війна на передньому краї, де кожен новий день схожий на вчорашній, де постійно треба бути напоготові, де будь-якої миті може прогриміти фатальний постріл. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Збільшення кількості обстрілів на Донбасі, порушення прав людини в окупованому Криму та конституційна криза. Управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднило звіт щодо України. Зокрема, в документі зазначено, що внаслідок ескалації конфлікту на сході України зросло число жертв серед мирного населення – 15 загиблих і 47 поранених за півроку. І почастішали випадки пошкодження цивільних об'єктів. В окупованому Криму Росія, як і раніше, обмежує свободу мирних зібрань. Також задокументовані факти катування жорстокого поводження з боку ФСБ щодо кримсько-татарських активістів. Крім того, в ООН занепокоєні ситуацією довкола Конституційного суду, яка ставить під загрозу верховенство права в Україні. Палата представників США ухвалила нові санкції проти Росії. Вони вписані в проєкт оборонного бюджету на наступний фінансовий рік, який в Америці починається з 1 жовтня. Документ містить поправку, яка забороняє громадянам США купувати чи продавати знову випущені російські суверенні боргові зобов'язання на вторинному ринку. Також поправка містить рекомендацію Джо Байдену розглянути персональні санкції щодо 35 росіян. Серед них прем'єр Михайло Мішустін, речник президента Дмитро Пісков, мер Москви Сергій Собянін, бізнесмени Роман Абрамович, Олег Дерипаска та головний редактор телеканалу РТ Маргарита Симоньян.
Понад 9 тисяч нових випадків ковіду в Україні за минулу добу. Найбільше інфікувань на Харківщині, Дніпропетровщині, Львівщині та Одещині. Київ сьогодні до цього переліку не потрапив. У шпитали напередодні більше як 2 тисячі хворих, 140 людей померли від ускладнень. У МОЗі вкотре наголошують, захиститися від тяжкого перебігу коронавірусу можна, зробивши щеплення. Від початку вакцинальної кампанії в Україні повністю імунізувались понад 5 мільйонів 355 тисяч громадян. Комунальні тарифи не зростуть, а от на субсидії грошей бракує. Про це заявив прем'єр-міністр під час години запитань до уряду. Денис Шмигаль запевнив, що Україна повністю готова до опалювального сезону. Щоб уникнути зростання сум для споживачів газу, уряд запровадив річні тарифи. І передбачив компенсації для теплокомуненерго, щоб ті не піднімали цін на тепло та гарячу воду. А от субсидії треба дофінансувати. За розрахунками Мінсоцполітики, до кінця року потрібно ще 12 мільярдів гривень. Тарифи на газ для населення незмінні. В травні ми запустили річний продукт для людей, де ціна на весь рік складає менше 8 гривень. Незалежно від коливань ціни на біржах чи хабах, ця ціна не змінюється весь опалювальний сезон, тобто практично до кінця квітня 2022 року. Тарифи на тепло та гарячу воду незмінні. Ці тарифи встановлює місцева влада. Ми забезпечили всі умови, аби підвищення тарифів не було. Де деолігархізація? Скандальний закон про олігархів, який ухвалили напередодні, переголосують. Адже виявили, що в законі помилка. Депутати ухвалили взаємовиключні норми, хто саме визначатиме поняття олігарх. Повноваження вести реєстр дали Раді нацбезпеки і оборони і Національному агентству із запобігання корупції. В опозиції звинувачують монобільшість, мовляв, так поспішали, що навіть не перевірили законопроєкт. А слуги взагалі проблеми не вбачають. Кажуть, переголосують і приберуть згадку про НАЗК. Я раз 15-20 і присутньому міністру, і голові підкомітету, і голові комітету говорив, що у вас тут юридична помилка. У вас буде в будь-якому разі проблема з тим, що ви текст не зможете звести. Юридичний департамент про це теж вказував. Тобто це було в зауваженнях. Ніхто нічого не читає. Всі, значить, аплодують такому галопу. Це впливає на законодавчу техніку і врешті-решт призводить до прийняття законів, які між собою не узгоджуються. Це виправимо одним голосуванням, і зрештою РНБО залишиться як орган, який заносить до реєстру олігархів. Це відбудеться вже наступного пленарного тижня. Підтримка від Євросоюзу для України не дала очікуваних результатів. Корупція процвітає, дві з трьох умов щодо надання безвізу досі не виконані. Такі висновки зробила Європейська аудиторська палата. Докладніше про те, чим незадоволення аудитора ЄС, Олена Абрамович. 5,5 мільярдів євро макрофінансової допомоги, ще понад 2 мільярди через інші програми. Такі суми Євросоюз надав нам від 2014 року. ЄС – найбільший донор України. Цей вислів у Брюсселі повторювали на зустрічах високого рівня чимало разів. Однак тоді, як Єврокомісія роздає гроші, палата аудиторів оцінює, наскільки ефективно їх використано. І останній звіт не дуже позитивний. Ані для Києва, ані для Брюсселя. Підтримка Євросоюзом реформ в Україні неефективна в боротьбі з грандіозною корупцією, оскільки дуже багато українських компаній є корумпованими монополістами або належать олігархам. Аудитори стверджують, що ЄС мав діяти більш прямо, щоб усунути перешкоди для вільної та чесної конкуренції. Аудитори вважають, що Єврокомісія часто інтерпретувала вимоги від ЄС надто м'яко і давала надмірно позитивні оцінки реформам в Україні. Як приклад, наводять безвізовий режим. Дві з трьох умов для його впровадження Україна й досі не виконала, а безвіз працює від 2017-го. Єврокомісія надала для парламенту та Ради ЄС позитивні оцінки фактично на підставі самих зобов'язань, які взяв на себе український уряд. Умови отримання безвізу були дуже чітко окреслені. Уся антикорупційна структура, законодавство, інституції, належне запровадження мало б ефективно працювати, а цього досі не сталося. Антикорупційні інституції, створені за підтримки ЄС, досі відчутно не запрацювали. Національне антикорупційне бюро під постійним тиском. Судова реформа не завершена. Досягнуті чималими зусиллями реформи в співпраці з Євросоюзом постійно під загрозою через невпинні спроби пом'якшити чи обійти закони.
Усі попередні та нинішні дії ЄС не зосереджені саме на корені проблем з корупцією в Україні, зокрема, впливі олігархів на уряд. Нам потрібно спрямувати всі інструменти саме на це. Звіт налічує 80 сторінок. У ньому проаналізували 24 програми допомоги Україні. Головний висновок – ініціатив від ЄС за останні 7 років було чимало та прориву – жодного. Аудитори порадили Єврокомісії розробити стратегічний документ, який би стосувався саме олігархів та корупції на найвищому рівні і містив би перелік конкретних кроків із чіткими часовими межами. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Черкасах мама 13-річної Віки Слободяник збирає кошти на фінальну операцію доньки. Дитину ще у 8-місячному віці вразив ДЦП, у неї відняло ноги. Та завдяки операціям і наполегливості мами Вікторія знову отримала шанс на повноцінне життя. 2 роки тому їй поставили спиці, тепер настав час їх знімати, але в мами-одиначки на це бракує грошей. Давай, старайся, зайчику. Давай. Ось так, крок за кроком, Віка опановує самостійну ходьбу. Дівчинка народилась здоровою, але у 8 місяців виникло ускладнення у вигляді ДЦП. Останні 12 років її мама Світлана присвятила доньці. І її єдина мета – щоб дитина нарешті змогла ходити. Тренажер оце ми купили, а так оце у нас 280 гривень в день – це реабілітолог. Оце ми займаємося, він сказав, якщо так от з ним півроку займатися, то успіхи будуть. 2 роки тому «Інтер» допоміг зібрати дівчинці кошти на операцію зі встановлення вирівнювальних спиць. Світлана показує знімки, на яких видно, як розташовані пластини. Це був перший і ключовий етап у їхній з донькою боротьбі. Якщо б так не було, то в неї таке б з ногами страшне було. Вони були б викручені повністю. Вони були повністю викручені. Раніше в неї, вона, якщо до операції, в неї ж таке понаростало, вона ноги не могла розігнути вже. Якби ми не зробили операцію, вона вже б, ноги в неї були б страшні. Нині Віка під наглядом лікарів, і вони запевняють, шанси на те, що дитина самостійно ходитиме, великі. Мають витягнути з кісток нижніх кінцівок спиці, шурупи, а також підв'язати чашечки. Це потрібно, по-перше, підв'язати чашечки, щоб коліна не вигиналися в іншу сторону назад. А по-друге, взагалі, в результаті, щоб дитина почала ходити. Операцію з вилучення спиць мають провести якнайшвидше, адже дитина росте, і тепер вони завдають їй нестерпного болю. Вартість цього оперативного втручання – понад 50 тисяч гривень. Сума хоч і невелика, та цих грошей мамі-одиначці взяти просто ніде. Сама ж Віка сподівається, що і цього разу небайдужі не залишать її в біді. Дівчинка вже мріє про те, як зможе самостійно вийти на вулицю і піти до бабусі в гості. Це теж є в мріях. Вони... От обов'язково зводиться, і я піду, я всіх радую, навіть свою подружку, поїду до неї відразу, коли стану. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Вікторії може кожен з нас. Реквізити мами дівчинки можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Понад 510 тисяч нових заражень ковідом у світі за минулу добу. Найбільше у США, Великій Британії та Індії. Понад 8,5 тисяч інфікованих померли. В Ізраїлі посилили карантинні обмеження. Невакцинованим учителям і вихователям дитячих садків заборонили працювати. У Португалії карантинні обмеження послаблюють. В країні вперше за 1,5 року відчинять нічні клуби та бари. Проте тільки для щеплених громадян їх в Португалії майже 84%. 5 альпіністів загинули під час сходження на Ельбрус. Група потрапила в сильний шторм. Один за одним туристи не притомніли на висоті 4 тисячі метрів. Температура становила приблизно 20 градусів морозу, видимість не більш ніж півметра. Провідники розділили людей на кілька груп, щоб відокремити тих, хто йде швидше, і уникнути більшої смертності. На стежці померло 3 учасників, 2 згодом у лікарні. Рятувальна операція тривала 7 годин, спасти вдалось 14. Майже в усіх постраждалих сильне обмороження.
Миритися зарано. Пхеньян назвав передчасним заклик Сеула оголосити про офіційне завершення Корейської війни, пише Reuters. Активні бойові дії між двома країнами одного півострова точилися в 50-х і закінчилися припиненням вогню, але не мирною угодою. Тож технічно дві Кореї досі в стані війни і вороже ставляться одна до одної. У Пхеньяні, який загруз у міжнародних санкціях, для офіційного перемир'я вимагають змінити політичну ситуацію і насамперед ворожу політику США щодо КНДР. Північний потік-2 треба запустити, але за умови збереження транзиту газу через територію України. Таку заяву зробив лідер християнських демократів Армін Лашет за два дні до парламентських виборів у Німеччині. Наразі його блок трохи відстає від соціал-демократів, але в Лашета все одно є шанс стати наступним канцлером. Про його політичні перспективи і відносини з українськими можновладцями розкаже Тетяна Лугунова. Про такого віп-агітатора, без сумніву, мріє кожен із кандидатів у канцлери Німеччини. Голосувати за лідера ХДС закликає чинна канцлерка і найпопулярніший політик країни Ангела Меркель. Кожну годину, яка залишається до виборів, ми повинні боротися за те, щоб християнські демократи стали найбільшою політичною силою в парламенті. Ми повинні боротися за гарне майбутнє для нашої країни, на чолі з канцлером Арміном Лашетом. А боротися християнським демократам і справді потрібно щосили. У них всі шанси програти ці вибори. Уперше за останні 16 років. Якщо, звісно, Лашету не вдасться в останню мить завоювати симпатії німців, які ще вагаються. Ми вже наздоганяємо конкурентів, і результат цих перегонів поки що відкритий. Кожен четвертий виборець не знає, за кого голосувати, тож переконаймо їх. Прогнози соціологів менш оптимістичні. За їхніми даними, християнські демократи поки що відстають від ездеків на 3-4%. Чому німці змінили свої політичні симпатії? На чотирьох останніх виборах голосували за ХДС-ХСС, а тут раптом згадали про ездеків. Політологи впевнені, усьому виною кадрова помилка. Коли християнські демократи визначалися з кандидатом в канцлери, усі рейтинги показували, більше шансів на перемогу має лідер ХСС Маркус Зедер. Але у канцлери висунули не його, а керівника ХДС Арміна Лашета. А потім була повінь, яка підтопила і без того невисокі особисті рейтинги Арміна Лашета. Його, як прем'єра однієї з постраждалих земель, критикували за неефективну ліквідацію наслідків стихії. А всі німецькі ЗМІ облетіли ось ці кадри із зони лиха. Президент висловлює співчуття потерпілим, а Лашет, який стоїть трохи позаду, весело сміється. Армін Лашет припустився кількох помилок у своїй кампанії. Та насамперед усі згадують кадри, де він сміється під час виступу Штайнмаєра. Утім, навіть якщо християнські демократи програють вибори, Лашет однаково може стати канцлером Німеччини. У разі, якщо ХДС, ХСС, на відміну від ездеків, зможуть домовитися з іншими партіями і сформувати коаліцію. Такі прецеденти в німецькій історії вже були, щоправда, ще до об'єднання країни. У 1976 і 80-му роках вибори у ФРН вигравали християнські демократи, а коаліцію на чолі з канцлером Гельмутом Шмідтом формували ездеки. Армін Лашет, до слова, добре знайомий з українськими політиками. Він єдиний кандидат у канцлери, з яким Володимир Зеленський зустрічався під час візиту до Німеччини. А мер Києва Віталій Кличко навіть прилітав до Ерфурта, щоб узяти участь у передвиборчому мітингу Лашета. Водночас лідер ХДС не раз заявляв, якщо він стане канцлером, то продовжить курс Ангели Меркель, як у внутрішній, так і в зовнішній політиці. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікін. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Іспанія потерпає від злива як наслідок від паводків. Сильні дощі накрили західні та південні регіони країни. Найбільше потерпають Балеарські острови. Багато автомагістралей затопило, залізничне сполучення працює з перебоями. Місцями випав навіть град. Негода знищила врожай винограду, посіви хурми та цитрусових. Місцеві фермери повідомляють про збитки на 8 мільйонів євро. Модний дім Сен-Лоран відмовився від використання хутра. З наступного року дизайнери не братимуть цей матеріал для створення колекцій. Тенденцію підтримав і виробник дизайнерського одягу для чоловіків Бріоні. Моду на ековбрання просувають зоозахисники. Вони регулярно проводять акції біля дорогих бутиків. Про відмову від хутра ще раніше заявили Шанель, Версачі, Валентіно, Прада та ще з десяток світових брендів.
Кабани заполонили Рим. Тварини цілими сім'ями облукають вуличками та на околицях міста. Як вони туди потрапили і що з ними робитимуть, розкаже Володимир Кулаков. Це одна з вуличок північної частини Рима, де безконтрольно розгулює ціла зграя диких кабанів. Вепри блукають усюди, проходять повз людей і дітей, тиняються біля шкіл і житлових будинків, а часом навіть пробираються до приватних ділянок. Місцеві жителі усе це активно фільмують. Водночас місцеві служби зазначають, тварини повністю урбанізовані, не бояться людей поруч і руху транспорту. Однак люди скаржаться, що це створює дискомфорт, бо ходити вулицями стало страшно. Я просто боюся. Такого аргументу вистачить? Це вже не вперше, коли я їх зустрічаю. Одного разу вийшла викинути сміття і зустріла вепра. Кинула пакет і втекла. Коли бачиш зграю з 15 кабанів, то, знаєте, стає трохи моторошно. Наприклад, я хвилююся за своїх дітей, які постійно ходять до школи самі. Останніми роками дикі кабани в Римі з'являються дедалі частіше, особливо на півночі столиці. Та міністр сільського господарства зазначає, насправді кількість вепрів зросла по всій країні. Їх можна побачити на вулицях не лише Рима, а й інших міст. І це надзвичайна ситуація. Водночас для римлян кабани – проблема, яка бентежить їх уже тепер. А у владних кабінетах поки що ніяк не можуть дійти згоди. Як вирішити ситуацію? Мер міста Вірджинія Раджі навіть подала до суду на главу римського регіону через безконтрольну присутність кабанів у столиці. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Марсохід Perseverance розпочав пошуки місця для паркування. Усе, щоб перечекати мить, коли сонце блокує сигнали на Марс. У нас повідомили, проблеми із пошуком такого місця не має бути. Нагадаю, апарат приземлився на Марс у лютому. Мета місії – проведення геологічних досліджень і пошук ознак життя на червоній планеті. Під час роботи марсоходу вдалося добути вже другий зразок марсіанського ґрунту. Найбільше в Україні поле осінніх квітів розцвіло на Волині. Там місцеві фермери засадили поля запашними ліліями, хризантемами, айстрами та гладіолусами. На квіткову плантацію їдуть і гості із сусідніх областей. Милувалася квітами Сніжана Сидорук. Ці лілії – це взагалі ексклюзив. Краса не перевершена. Коли розквітають, нагадують троянду. Між Луцьком та Коволом зацвіло найбільше в Україні поле осінніх квітів. Тут сотні тисяч лілій, хризантем, айстр, майорів та гладіолусів. Тут у нас зростає теж досить ексклюзивний сорт, сорт банана. Тут і гарна квітка, вона трішки гофрована, великого розміру, насичений колір, і всі наші відвідувачі в захваті. Цьогоріч тут висадили майже мільйон квітів. Різнобарвний килим вкрив понад 3 гектари поля. Над створенням плантації працювали місцеві фермери. Ось уже як півтора десятки років вони займаються цим професійно. Це справді наш другий осінній фестиваль. Ми побачили інтерес до цього фестивалю минулого року. Люди цікавляться, дзвонять, питають, і ми вирішили його все-таки продовжити. Це, я думаю, єдиний фестиваль, де можуть ціла сім'я відпочити, згуртуватися і отримати позитивні емоції. Лише лілій тут півсотні сортів. Ці квіти вже відцвітають, а от хризантеми ще навіть не розпустилися. Усе через спекотне літо. На квіточому полі вперше цьогоріч висадили композиції з декоративних соняшників та капусти. Коли ми чуємо гарні відгуки від людей, і вони дякують, кажуть, Боже, яку ви зробили красу, це для нас, в першу чергу, стимул працювати далі, стимул розвиватися, стимул робити ще кращі фестивалі. Осінні квіти висадили на місці, де навесні цвіли тюльпани. Саме тут започаткували фестиваль «Волинська Голландія», таку моду запозичили в Нідерландах. Звідти і привозять нові колекції квітучих рослин. Від туристів немає відбою. Ну це ж природа, ну це ж квіти, це ж таке щастя. Ну, радість, здоров'я, щастя, настрій, пахне, цвіте, кольори, це щось неймовірне. Це класна ідея створення такого, що весною з тюльпанами, що осінню з іншими квітами дуже гарно. Від брата локації для фото. Давно.
Для відвідувачів бар «Вистав» поле відкрили лише на декілька днів. Згодом квіти зріжуть, а їхні цибулини викупають на зиму, щоб знову висадити навесні. Наступного року організатори обіцяють влаштувати ще й лавандовий фест. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. І наостанок добра новина від Українського гідрометцентру. Йде потепління. У західних та південних областях на завтра дощі вже не прогнозують, а в неділю невеликі опади очікують лише на сході. Денна температура подекуди підніметься до 23 градусів. Тож нехай вам буде сонячно і за вікном, і на душі. Я вам бажаю гарних вихідних і прощаюся на тиждень.